Всім добре відомо, одним з найпопулярніших занять закарпатців з давнини і до сьогодні є виноробство. Природа створила тут неповторну місцевість з особливим кліматом, який сприяє розвитку цієї культури. Це підтверджує знаний винороб нашого краю Василь Анталовський. Чоловік каже, на своїх виноградниках працює щодня вже багато років. Роботи вистачає і влітку, і взимку, і навесні. Виноград обв'язується для того, щоб регулюється навантаження на куст. Урожайність формується обрізкою. Це залежить від сили росту куста, скільки на нього можна лишати кілограм. Яким буде вино, залежить від багатьох факторів. Головне – це погодні умови, адже винограду потрібна достатня кількість і вологи, і сонця. Та велике значення має і ставлення до винограду самого господаря. Виноград – то є живий організм, він живе, його з ним треба спілкуватися ножницями, спілкуватися добривом, спілкуватися весь час під яскою, робити уход. Він не може вам нічого сказати, якщо ви з ним погано будете спілкуватися, значить він просто вам не вродить. Зараз під виноградниками у пана Василя 1,5 гектара землі. Свої перші вина почав робити ще у 90-ті. Розповідає, тоді виноградом засадив лише 40 соток і лише через 4 роки отримав результат. Чорний принц – це моя фішка, це унікальне вино, воно мною розроблено, і на Закарпатті практично такого вина ні в кого немає, як у мене. Це сімейний рецепт, він не розрушується. Поштовхом для розвитку виноробства у краї приватні винороби вважають законопроект авторства народних депутатів від Закарпаття Василя Потьоки, Роберта Горвата, Валерія Лунченка. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. Це такий революційний прорив у виноробстві України. І без перебільшення, це перше за нашу незалежність, коли справді приватний виноробник отримав реальну змогу легалізувати. Цей закон кристалізує якраз тих, хто справді відноситься до виноробства як до свого майбутнього. Також 3 жовтня Кабінет міністрів України затвердив форму та порядок реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази для малих виноробів, котрі хочуть виготовляти та реалізовувати власне вино. Відтепер винороби матимуть можливість отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації, яка раніше передбачала збір понад 140 дозвільних документів. Кабінет міністрів України затвердив довгоочікувану форму та порядок реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази для малих виноробів, котрі хочуть виготовляти та реалізовувати власне вино. Відтепер замість 140 дозвільних документів та дворічної бюрократичної тяганини і корупції необхідно лише подати декларацію відповідності матеріально-технічної бази, яка реєструється упродовж одного робочого дня. Малі винороби отримали максимально сприятливі можливості для розвитку своєї справи. Тепер справа за вами, панове. Вирощуйте виноград, збирайте урожай і створюйте високоякісне українське вино. Попри всі обмеження, які існували до прийняття законопроєктів, приватні винороби все ж знаходили вихід популяризувати цю культуру і таким чином розвивати туристичну галузь нашого краю. Вже з десяток років в різних закарпатських містах проводяться різноманітні фестивалі домашніх вин, на яких всі бажаючі виноградарі представляють свою продукцію. Я сам по спеціальності агроном-виноградар і частичку і виноробства, вчили мене так, що то у душі закладено, якої тяжко викорінити із людини, коли ти і 43,5 роки проробив у цьому радгоспі. Ну, радгосп розвалився, вирішив зайнятися на частній ділянці. Біля 15 соток посадив винограду. І ухажую за ним. Займаємося більше 10 років виноробством. Ну, я як винороб молодий, в 3-му поколінні вже. Дід усе навчив мене, всі кажуть, традиції, рецепти приготування домашнього вина. Участвую майже на всіх фестивалях і ярмарках Закарпатської області, навіть за межами Закарпатської області. Цікаво, що вино у давні часи пили не тільки задля задоволення, але й з гігієнічних міркувань, оскільки сира вода часто була збудником небезпечних хвороб та епідемій. А легендарний Гіппократ навіть рекомендував вино як універсальний лікувальний засіб. Тож тепер зрозуміло, звідки взявся поширений тост усіх за стіль, за здоров'я.